Валентина Турчин. У пошуках тата. Мій тато найкращий. Я в це вірю, хоч ніколи його не бачив. Мама каже, що мені не варто про нього розпитувати. Бабуся починає плакати від моїх запитань, але ж я маю знати, хто мій тато. Якось я помітив фотокартку, на якій був незнайомий чоловік, але його риси здалися чомусь мені знайомими. Мама вихопила те фото, і більше я ніколи його не бачив. Очевидно, то і був мій тато, але хто ж тепер мені це скаже? Я не бентежив маму запитаннями, але вирішив діяти. По-перше, написав оголошення в місцеву газету, вказавши своє прізвище – Свириденко, а ім'я, очевидно, Олексій, бо ж я Олексійович. Хоча я не здивуюсь, якщо мама щось намудрувала, записуючи мене. Я попросив зателефонувати мені всіх, хто знає таку людину чи зустрічав її, але відповіді не було. Я постійно перевіряв телефон, можливо, хтось написав повідомлення, але ні, тиша. Найбільш болючим для мене було те, що татових батьків уже не було. Вони померли, а саме вони могли б мені розповісти всі подробиці. Але я знав, звідки вони, бо колись ми проїздили тими краями, і мама, навіть сам не вірю, вказала мені на стареньку хатинку, де виріс тато. Але це було давно, хоча я ніколи не забуду тієї хатинки. Я її потім намалював і повісив у себе на стінці. Добре, що мама не здогадалася, що то за малюнок, бо не дозволила б йому прикрашати мою кімнату. І цього літа я вирішив уже, що мрії мають збуватися, якщо ти цього дуже-дуже хочеш. Зранку мама пішла на роботу, і я знав, що вона сьогодні затримається, бо готується до міжнародної конференції. Я радісно зачинив за нею двері і почав збиратись в дорогу. Всі інструменти для велосипеда, на випадок, якщо щось зламається, питна вода, сухі харчі, шолом, рушник, якщо вирішу скупатись у ставі. Я знав, що мама точно не схвалить мого такого вчинку, але мною керувала якась невидима сила, нестримне бажання знайти свого тата. Зараз я розумію, що вчинив неправильно, і ця поїздка була занадто небезпечною для хлопчика мого віку, але тоді я про це не думав. Я любив велосипедні заїзди, і ми з мамою часто так прогулювались містом, виїжджали за його межі, об'їздили всі довколишні поля і луки. Але то було село за кілька десятків кілометрів звідси. Я так розрахував, що на дорогу мені знадобиться години зо дві. Дорога була цікавою, я любив досліджувати невідомі стежки. До того ж, я їхав туди, де виріс мій тато. Аж якось трепетно ставало в грудях від цієї думки. І ось нарешті село, де, як я зрозумів із тієї єдиної розповіді, навіть із єдиного речення, народився і жив мій тато. І хоч я не знав, чи живе він тепер тут, і розумів, що, мабуть, ні, я палко бажав перевірити це. Але хати в цьому селі були всі схожі одна на одну, і вибрати серед них одну було занадто складно. Я об'їздив майже всі вулички і не помітив тієї особливої, яку я намалював тоді, кілька років тому. Стомлений, я зупинився біля криниці і потягся, щоб набрати свіжої води. До мене наближалася бабуся з пустим відром. «Ти звідки, хлопчику? Щось у нашому селі я таких не бачила!» Звернулася вона відразу, поки я пив, а потім наповнював свою пляшку. «Я не місцевий». «Що ж ти тут робиш?» – здивувалася старенька. Я вирішив сказати все, як є. «Шукаю тата». «Тата?» – вона ще дужче здивувалася. Потім подумала і почала розпитувати мене про тата. Я знав небагато – прізвище, ім'я та оту хату, на яку колись вказала мама.
Ми з бабусею пішли до селищної ради, бо хоч прізвище і було їм знайомим, вона не могла точно згадати подробиць. Селищний голова пильно подивився на мене, його погляд здався мені дивним. «Олексій Вікторович», – відрекомендувався він. «Сашко». Я відчув палюче тепло від його вологої руки. А потім було усе, як у казці. Після того, як бабуся все переповіла, Олексій Вікторович узяв мене за руку і кудись повіз. То був велетенський будинок над річкою. Він запропонував зайти, я не відмовився, хоча й не розумів, у чим справа. Як це пов'язано з моїм татом? Ми пили чай, їли ванільне печиво, говорили більш про літо та про погоду, а потім я не витримав. «А мій тато, не ви?» «Я б дуже хотів бути твоїм татом, але ні. Я тебе повезу ще у два місця. Твій велосипед почекає біля селищної ради, не хвилюйся». Коли ми приїхали на кладовище, я відчув нестримне бажання плакати. Цього я боявся найбільше. «Минулого року твій тато помер на війні. Він пішов добровольцем і не повернувся. Ми ховали його всім селом. Але ти не хвилюйся, він наш герой. Ми його ніколи не забудемо». Зі мною давно такого не було, щоб я не міг стримати потік сліз. Я не хотів це показувати Олексію Вікторовичу, але вдіяти нічого не міг. Він притис мене до себе, узяв мою руку у свою вологу долоню, і ми пішли до автівки. На пам'ятнику там було те саме фото, яке я колись знайшов. І прізвище не моє. Я ж знав, що мама щось намудрувала. А потім ми заїхали до тієї хатини, яку я так і не знайшов сам. Я походив спустілим подвір'ям, порослим бур'янами, зірвав стигле яблуко зі старого дерева на пам'ять, і ми попрямували назад, бо вже вечоріло, а я хотів встигнути повернутися до маминого приходу. Олексій Вікторович поклав мого велосипеда до багажника своєї автівки і повіз мене додому. «Обіцяй, що більше ніколи без дозволу не будеш їздити в таку довгу дорогу», – випалив селищний голова, коли ми почали прощатись біля мого подвір'я. «Можеш зателефонувати мені, я завжди готовий буду приїхати по тебе. Тепер ти знаєш, до кого звертатись. Але тільки щоб мама знала. У мене немає своїх дітей, то я радо складу тобі компанію. І пам'ятай, твій тато – герой, він у наших серцях». У моєму теж. Чомусь не було відчуття, що моя мрія збулась, не було піднесення чи суму. Але я повинен був дізнатись, де мій тато. І тепер я спокійний.